7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі російські окупаційні війська минулої доби 5 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Це дані штабу на 18-ту годину. Противник атакував із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї поблизу Авдіївки і Тарамчука. На Приазов'ї, крім стрілецької зброї, найманці били по українських захисниках неподалік Водяного та Лебединського з протитанкових гранатометів, а в районі Гнутового – із мінометів 82-го калібру. У Краматорську на Донеччині проведуть заходи протидії терористичним і диверсійним загрозам. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Триватимуть вони 2 дні – 31 жовтня і 1 листопада. Військові закликають мешканців не виходити з домівок без нагальної потреби, звертати увагу на підозрілі предмети, мати при собі документи. Нагадаю, на час окупації Донецька Краматорськ став місцем розташування переважної частини обласних органів влади в Донецької області. Росія розмістила щонайменше 13 комплексів радіоелектронної боротьби «Самарканд» на низці напрямків, зокрема, в Калінінграді. Про це повідомляє «Інтерфакс». Окрім кількох російських областей, їх розгорнуто також у Краснодарському і Приморському краях, Єврейській автономній області і в Білорусі. Комплекси дислоковані на об'єктах військово-морського флоту Російської Федерації. Російські військові жодного разу офіційно не розкривали призначення цього комплексу і його характеристик. Нагадаю, НАТО неодноразово звинувачували Росію у мілітаризації Калінінградської області і модернізації військових об'єктів у найзахіднішому регіоні країни. 9 дітей, 1 машина і жінка-водій на 8-му місяці вагітності. Так їздять на уроки школярі з села Чубинське на Київщині. В чому проблема? Всі подробиці розкаже Ірина Розова. Ранок у школярів із села Чубинське на Київщині починається зі сподівань доїхати до школи. Дітей везуть на навчання у стареньких «Жигулях». Ось так, день у день, діти їздять до школи у сусіднє село. Наближається зима, а автівка заводиться майже через раз. До того ж, водійка на 8-му місяці вагітності. Вікторія працює музичним керівником у дитячому садочку. Двоє її дітей навчаються у школі у селі Гора, найближчої до Чубинського. На прохання батьків жінка підвозить і інших дітей, загалом 9. Ми чудово розуміємо, що нема чекати від кого помочі. Оцей виступ – це не того, що ми просимо. Ми не просимо. Ми вже давним-давно, що помочі не буде. Ті, хто навчається в старших класах, ходять до школи пішки. Це близько 2 кілометри. А от для малечі така мандрівка небезпечна, бо йти доводиться повз прилеглу автотрасу. Батьки кажуть, що проблему з підвезенням до навчального закладу не вирішують вже кілька років. Ми зверталися за допомогою. Вже 4-й клас, вже 4-й рік пішов. Проблема не вирішена. І, на жаль, урядова лінія нам відмовила, посилаючись на закон. Сільрада нам відмовила. Попросила нас голова сільради не морочити її голову, тому що простіше перевезти просто дитину в Велику Олександрівську школу, де є підвоз. Про проблеми селян Вікторія написала у Фейсбуці, через що одразу стала отримувати погрози. Такий був дзвінок, що ти скачеш, і мужчина, що ти скачеш, зараз я дослівно, в тебе нема ні фактів, в тебе нема ні прізвищ, бо ти мало, якось ми тебе і не бачили, то можна і мовчки дивитися на то все. Представники місцевої влади кажуть, що дітей підвозять, але до іншої школи, Великоолександрівської, а де навчатися дітям, там чи в іншій школі, це вибір батьків. У нас 2 автобуси, які возять дітей із села Чубинського, із Малої Олександрівки, з Безуглівки. У школу Велику Олександрівку задіяні 2 автобуси. Більше я нічого вам говорити не буду. Батьки у розпачі. Вони не знають, як возитимуть дітей до школи з січня, коли Вікторія піде у декрет. Тому знову звернулися по допомогу до місцевих депутатів. Ірина Розова, Дмитро Курченко, телеканал «Інтер». На Дніпропетровщині підлітки знущаються з тварин. Господарі знаходять своїх котів і собак покаліченими та вже бояться випускати їх на двір. А дільничний не поспішає приймати скарги. Докладніше у наступному матеріалі. Наталія боїться показувати обличчя, аби її не впізнали живодери. З кота жінки Лео невідомі познущалися двічі. Поломаний були лапи, хвост. Кот попав в лікарню. Після лікарні пройшло 3 тижні. Вийшов на вулицю. Прийшов вже майже без
хвоста. В Олександрівці ось уже рік, як додому чотирилапі повертаються з калічені, а з десяток котів взагалі зникли, кажуть жителі. То, що я знаю, то, що подожжені, поломані ноги, прив'язані к ним проволоки, збіти. Некоторі знайдені мертві, замучені, некоторі приходили, єлі живі. Люди впевнені, над тваринами збиткуються п'ятеро місцевих підлітків, кожному не більше 10 років. Мужчина услышав писк собаки, кинувся посмотреть, що случилось, увидел дітей, які іздіваються над собакою, б'ють її. І він подошел, сказав, що ви, відпустите собаку. Вони послали його на три букви, сказали, наша собака, дядя, не лізь. На подвір'ї жінки, чиї троє котів постраждали від рук живодерів, кістки тварин та купи шерсті. Однак із журналістами вона спілкуватися відмовилася, боїться. Люди розповідають, підлітки вже скалічили близько трьох десятків домашніх тварин. Звернулися до поліції. Участковому ми хочемо колективно всій Олександрівці, всій громаді зібрати підписи максимально, щоб зупинити цей ужас і наказати винних. У поліції для пошуку живодерів бракує часу. У мене не було часу, вони ко мені обратилися. Я їм сказав, проконсультував, куди потрібно обратитися. Вони чекають від вас шаблона для колективного заявлення. Тепер жителі збираються подати колективну заяву до поліції, аби живодерів таки знайшли та покарали. А хатніх улюбленців тим часом тримають удома під замком. Ольга Клюєва, Олена Менделюк, Іван Біленко. Новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Українська тенісистка Еліна Світоліна перемогла у турнірі WTA, який відбувся в Сингапурі. У ньому змагалися 8 найкращих тенісисток світу за підсумками року. У фіналі одеситка обіграла суперницю зі Сполучених Штатів Слоан Стівенс. Еліна Світоліна стала першою українкою, яка перемогла у цьому престижному турнірі. Сьогодні з Австралії повертається українська команда, що брала участь в іграх нескорених. Урочиста зустріч відбудеться в міжнародному аеропорту Бориспіль. Нагадаю, на змаганнях у Сіднеї представники України здобули 20 медалей. 7 золотих, 10 срібних та 3 бронзові. Тож нашій команді вдалося перевершити досягнення торішніх ігор у Торонто, звідки українці привезли 14 медалей. Цьогоріч майже кожен учасник команди змагався у 2-3 спортивних дисциплінах. У Міноборони закликали всіх охочих долучитися до урочистої зустрічі. Не спорно. Пасажирський літак упав у море біля берегів Індонезії. На борту Боїнга 737 було 188 людей. Поки що невідомо, чи хтось із них вижив. Літак втратив зв'язок із землею за 13 хвилин після виліту з аеропорту Джакарти. Він прямував до індонезійського міста Панглампінанг. Внутрішній політ мав тривати трохи довше години. Керівник агенції з надзвичайних ситуацій опублікував фото перших знайдених уламків та особистих речей пасажирів. Пошукова операція триває. У Грузії вже підрахували майже всі голоси на президентських виборах. Попри попередні дані екзитполів, другий тур голосування все-таки відбудеться. За офіційними результатами, жоден кандидат не набрав достатньо голосів, щоб перемогти у першому. На наступному етапі змагатиметься Саломе Зурабішвілі, яку підтримує провладна партія, та представник опозиційної партії «Єдиний національний рух» Григол Вашадзе. За даними Центру виборчкому, проголосувати прийшли 46% грузинів. А на виборах президента Бразилії переміг ультраправий кандидат Жаїр Болсонаро. У другому турі за нього проголосували 56% виборців. Його суперником був кандидат від лівої партії робітників. У передвиборній кампанії Болсонаро обіцяв боротися зі злочинністю в бразильських містах, а також викорінити корупцію в країні. Новообраного главу держави нерідко називали бразильським Трампом через расистську риторику та різкі висловлювання щодо жінок. Масові арешти екоактивістів в Німеччині. Там поліція затримала понад 100 учасників масштабної акції протесту проти вирубування прадавнього гамбахського лісу задля розширення вугільного кар'єру. Загалом на мітинг вийшло понад 6,5 тисяч людей. Частина з них заблокувала залізничні колії, якими енергокомпанія вивозить вугілля. Конфлікт між екологами та німецьким енергоконцерном триває кілька років. Однак останніми днями він загострився. Попри затримання і порушені проти них справи, активісти обіцяють, акції протесту триватимуть і цього тижня. Новий курйоз з американським президентом і парасолькою. Цього разу Дональд Трамп її просто викинув. Голова Білого дому піднявся сходами свого лайнера, але взяти парасолю з рук президента було нікому. А скласти її він навіть не подумав. Просто залишив на трапі, де вона пролежала, поки її не забрав хтось із президентського почту.
І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.